На Прикарпатті катастрофічно не вистачає грошей на ліквідацію наслідків негоди. Про таку ситуацію повідомили депутати облради на засіданні бюджетної комісії. Йдеться про збитки, які повінь завдала населеним пунктам у травні цього року. За словами обласних фінансистів, згідно підрахунків, сума становить близько 400 мільйонів гривень. У порівнянні з цим кошти, які може надати обласний бюджет, виглядають мізерними. Тому обласна влада зверталася за допомогою до вищого керівництва держави. Втім, результату поки немає. Щодо державного бюджету, документи були подані. Перший раз подавались на суму 100 мільйонів гривень, потім ще додавались документи. Я вже конкретно не можу сказати, бо цим займалися. Поки що з державного бюджету рішення немає ніякого. Щодо бюджетної комісії, то депутати погодили виділення суми з екологічного фонду. Йдеться про майже 40 мільйонів гривень. Також частину скерують з перевиконання обласного бюджету. Завдяки цьому сподіваються відновити пошкоджені дороги, проїзди і мостові переходи. Є перевиконання 22 мільйони за період по 1 липня, півроку, і ці 22 мільйони також йде розподіл на об'єкти, там є різні об'єкти, в тому числі і по ліквідації наслідків стихії, і по підготовці до навчального року, багато школи, дитячі садочки і так далі. До речі, за словами чиновників, місцеві бюджети впоратися з наслідками стихії самотужки не зможуть. Мовляв, з огляду на ситуацію з браком коштів на зарплати, це зробити буде майже нереально. Тому в облраді сподіваються, що левову частку допомоги таки вдасться отримати з державної казни. Ілларіон Іваненко, Віталій Савчук, телеканал 402.